Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до представника уряду. Чому абсолютно мізерні кошти передбачені в бюджеті на наступний рік на енергомодернізацію? Адже ті драконівські тарифи, які встановила Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг і урядовці, вони не дають можливості більшості громадян оплачувати ці тарифи. Тому єдина можливість вирішення цієї проблеми – це за рахунок державного бюджету, за рахунок облгазів, енергомодернізація. Наприклад, люди, які поставили в селі котел 10-15 років тому, газифікувавши хату, вони не мають сьогодні можливості замінити цей котел. Це має робитися за рахунок державного бюджету, це має робитися за рахунок облгазів. Те саме лічильники. Зараз пішла пошесть, лічильник ставлять один на весь багатоквартирний житловий будинок у місті. Замість того, щоб лічильники обліку тепла, води, газу ставити індивідуально на кожну квартиру, щоб людина сплачувала саме стільки, скільки вона споживає, а не середній розмір використано по будинку. Крім того, у бюджеті на наступний рік передбачено понад 60 мільярдів гривень на субсидії, натомість менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Яким чином ми збираємося подолати енергозалежність? Яким чином ми збираємося модернізувати? У мене питання до уряду. Як ви збираєтесь модернізувати житлово-комунальне господарство, коли ви весь народ пересадили на допінову голку цих субсидій, фактично консервуючи бідність і енергозалежність? Тому ми вимагаємо від вас передбачити в бюджеті наступного року кошти на заміну котлів, особливо в сільській місцевості, на встановлення індивідуальних лічильників на кожну квартиру, на кожне житлове помешкання. І, безумовно, це масштабна енергомодернізація країни, яка на часі. Дякую, шановні колеги.